Мрійте про багаторічну рослину, яка би витримувала пекуче сонце? Я для вас таку рослину знайшла. І це звичайний ревінь. Усім добра, мої прекрасні глядачі. Знову пропоную, але на цей раз придивитися. Рослина-гігант. Місце – суцільне сонце. Листя – гігантела, рюшика, чисте. Подивіться, яке гарне. Навіть чогось слимаків поки що не бачу. І все по-сучасному. Червоне бадигля, стебло. Червоне, червоне. Цікаве, цікаве. Листя, крупномір, крупномір. Ну, слухайте, ще навіть буде квітувати, як хоста. Такий дрючок і там щось на ньому висить. Да. Тож, рекомендую придивитися. А воно ще ж і корисне. Ось оце стебло. Начинка для пирогів. Компоти, несолодкі соуси – все це можна приготувати зі стебел ревеню. Ну то що, сорти хост крупномірів ми з вами вже вивчили. Тепер будемо вивчати сорти ревеню. Та так, щоб ще й стебло було червоне, а листя саме кудряве, та ще й смакові якості не підводили, бо ми ж будемо пити компот. Усім смачного!